Ігор Горбатенко живе в Варварівці 25 років. Централізованого водопостачання тут ніколи не було. Чоловік використовує воду зі свердловини глибиною 12 метрів. До неї підключений насос. Питну воду замовляє та набирає з криниці. Також збирає дощову воду для поливу саду та городу. Для споживання, для їжі є привізна вода. Це ємність на 5 кубів. Нам її вистачає приблизно на півроку, це виходить 350 гривень. І є можливість качати воду зі скважини, це лише витрати на електроенергію. Приблизно скільки це виходить? Ну, 3-4 гривні. Ну, мотор насосу 300 ватт. Чоловік впевнений, після будівництва дюкеру зазнає значних збитків за рахунок підключення до водопостачання та оформлення необхідної документації. Робота, скільки буде коштувати, ніхто йому не може сказати. Чому? Тому що тут бетон клав дід, батько і мені залишилося. Де що вийде, ніхто не скаже, ніхто не знає. Це одне питання. Друге питання – це питання водоотводу. Тому що спочатку прокласти водопровід, а потім класти через якийсь проміжок часу класти каналізацію, це буде занадто. Знову ж не зрозуміло, як це буде відбуватися, яким чином. Крім того, це потрібно буде ставити лічильники. До лічильників по умовам Миколаївводоканалу потрібно забезпечувати вільний доступ. Де це буде? Куди це буде? Тобто питань набагато більше і от та сума, яка вирисовується, це приблизно 40 тисяч гривень. Це для мене непідйомна сума. У департаменті житлово-комунального господарства підрахували приблизну вартість підключення до водопостачання. Прораховували на етапі тільки укладення договору по будівництву дюкера. Все залежить від відстані, на яку необхідно протягувати, але кожен етап цієї прокладки для людини буде вартувати чогось, там технічні умови 300 чи 400 гривень. Безпосередньо залежить від того, кількість користувачів, які будуть під'єднуватися до одного чи там декількох колодців, також впливає на це, то, що збудувати один колодець на там двох споживачів або на шестерих, це відповідно різні кошти. Але рахували, що в середньому це буде коштувати від 10 до 15 тисяч гривень. В рамках спорудження міської частини дюкеру вже прокладено водохід від вулиці Нікольської вздовж вулиці Великоморської до Південно-Бузького мосту. Вартість цих робіт – 30 мільйонів гривень. Роботи виконує будівельна компанія «Вік Технології». До кінця червня планують закінчити роботи зі сторони міста. На 20-й рік по плану в нас прокладка трубопроводів зі сторони міста і прокладка дюкера під річкою Південно-Буг. На сьогоднішній день ми закінчуємо прокладку трубопроводів зі сторони міста, і десь через по плану 13-14 червня ми плануємо виконати врізку в існуючий водопровод. Таким чином ми закінчимо роботи по території міста. В кінці червня підрядники почнуть будівництво дюкера під водою. Його прокладатимуть методом горизонтального буріння. Довжина становитиме 1300 метрів. Безпосередньо буріння здійснюється з використанням спеціальної установки глибинного буріння. Роботи будуть виконуватися з використанням всього спеціалізованого обладнання. Буде безпосередньо зварена вся ця труба вздовжки 1300 метрів. І за рахунок одного шурфа буде прокладатися. На рахунок глибини – це метр під твердим ґрунтом дна. Глибинне буріння мають розпочати у серпні 2020 року. Загальна вартість робіт становить 73 мільйони гривень. Місце розташування локальних очисних споруд поки що не обране. Світлана Кльосова, Юлія Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.